Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». У нас починає зароджуватись традиція. Після кожної прем'єри у Тернопільському драматичному у нашій студії ми говоримо про театр. Цього разу шевченківці поставили «Пошилися в дурні» Марка Кропивницького, і гості, мої гості сьогодні студії – це актори театру. Залишайтеся з нами, і ви не пошкодуєте. Давайте знайомитися. І так у студії актори Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Актор Євген Лацік. Добрий вечір. Добрий вечір. Актор Сергій Бачик. Добрий вечір. Вечір. Актор Віталій Луговий. Добрий вечір. І заслужений артист України, актор Сергій Андрушко. Добрий вечір. Дякую, панове гості, панове актори, що ви прийшли у нашу студію. Знаю, сьогодні вистава в театрі. Працюють без вас. Все в порядку. Працюють, вистава йде, грають. І наступну годину пропоную вам і пропоную нашим глядачам поспілкуватися, поговорити про театр. Приєднуйтесь, будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 20. Але для того, аби наша розмова з вами була предметною, найперше запрошую усіх у театр. На прем'єрний показ музичної комедії «Жарту пошились у дурні» у Тернопільському драматичному продані були всі квитки. Виставу показували тричі, і тричі був аншлаг. Наша знімальна група вчора працювала у театрі, і своїми враженнями про побачене ділиться моя колега Мар'яна Судова. Давайте дивитися. На третій прем'єрний показ музичної комедії «Жарту пошилися у дурні», кажуть у театрі, купили всі квитки. Знову аншлаг. Юлія Яблонська, яка виконує роль непокірної Горпини, розповідає, як під час вистави відчуває – зал у захваті. В чому сам кайф? В тому, що глядач настільки зразу розходиться і зразу заводиться, що, наприклад, в мене менше тексту, і взагалі моїх, я з'являюся менше в першій дії, а в другій дії мене більше, там є більше моїх сцен. І глядач настільки вже розкачається за першу дію, коли виходиш в другій дії, і він вже тебе так сприймає і вже любить, і реагує абсолютно на всі твої фрази. Оперету «Жарт у трьох діях пошилися в дурні» Марко Кропивницький написав ще наприкінці позаминулого століття. Проте вона і досі змушує сміятись українських глядачів. Традиційний мольєрівський сюжет про спритного слугу і простокуватого пана тут засвідчив справжній сатиричний хист драматурга та його здатність змальовувати персонажів, вихоплених із життя. За сюжетом, у сусідів Мірошника Кукса та коваля Дранко росте багато дочок. У одного 5, в іншого – аж 7. Самі жартують – цілий ескадрон. Поліжка, Паланська, Оксана, Тетяна, Стестінківка. Ну як ти дастиш їм раді? У кожного із них старшу доньку вже треба віддавати заміж. У планах – за багатого чоловіка. Проте ніжна та лірична Куксова Оришка любить наймита Антона, а Дранкова Горпина – непокірна та бойова – Василя. Наймити разом вигадують та розігрують ситуацію, у кінці якої батьки таки мусять віддати своїх доньок за них, аби не пошитись у дурні. Сюжет простий та легкий. А актори Тернопільського драматичного театру під керівництвом режисера-постановника та народного артиста України Олега Мосійчука змушують глядачів сміятись від початку та до кінця. 634 рублі. 35. Я ніколи не переслідую мети в тому, щоб глядач прийшов і просто помирав від сміху тут, якщо це комедія, просто якщо у нього буде посмішка протягом, дійства, значить, вже є певний результат. Якщо говорити про те, що складніше ставити, я знову ж таки в роботі завжди підкреслював те, що комедію втілити тяжче, аніж навіть таку добротну трагедію, тому що там все плотно, тому що там потужно зав'язані конфлікти і так далі. А от зробити таким чином, щоб глядач посміхнувся, це значно важче, аніж глядач би заплакав. Такі ролі відкрили акторів для усіх по-новому, розповідає режисер-постановник. Те, що якісь певні перебільшення в характерах, то це було закладено, власне, в самого автора, тому що так майстерно виписати діалоги з такою колоритною мовою, ось, це, звісно, давало поштовх для пошуку, тому що можна було зробити побутову комедію, просто побутову комедію, розшифрувати той текст, який він запропонував. Але оскільки в цьому тексті вже була посмішка,
вже було таке прищурене око автора. Тому, власне, от був цей пошук, і, напевно, це було найскладніше зробити, щоб стилістично зібрати все до єдиного знаменника. І сценографічне рішення, і акторські роботи, і музичний ряд вистави. Самі ж актори розповідають, хоча труднощі і були, проте працювати над виставою, а після прем'єри і грати у ній – задоволення. Вистава сам матеріал легкий і працювалось нам дуже комфортно, приємно, бо колектив якось дуже нас позитивний і гарні в нас стосунки. Ті люди, які працювали в цій виставі, і працювалось комфортно. Вистава складна тим, що треба багато танцювати, співати і відповідному характері це робити. Ось це було трошки складно. Тим більше в нас немає мікрофонів, вірніше є мікрофони, але два і тільки в порталах. І треба. Ну, наприклад, якщо в мене не є оперний голос, мені треба було дуже давити на зв'язки, щоб мене було чути, тому що оркестр дуже голосно грає. На виставу «Пошилися у дурні» в театрі запрошують усіх тернополян та гостей міста. Ми знову у студії, говоримо про театр. Приєднуйтесь, 43-39-00. Прем'єра відбулась, вистава, як на мене, вдалася. Особливо, пане Віталію, ви мене вразили. Я вас для себе відкрила, і ваша перша репліка сказана на сцені, я її сприйняла як особисте звернення, і до кінця вистави я вже не дихала. Скажіть, будь ласка, панове актори, ви всі задіяні в цій виставі, на вашу думку, чи вдалося те, що планували? Пане Віталію. Я вважаю, що вдалося, але, розумієте, вистава – то є живий організм, і вона спочатку народжується, і тим-то вона і відрізняється від фільму, де там вже все знято і вже немає ніякого розвитку. Нічого змінити, нічого, нічого вже додати і змінити не можна. Тому ми надіємося, що ця вистава буде жити, ми будемо розвиватися в цій виставі, продовжувати, набувати яких певних рис, характеру, якісь в діалогах, більше вільності буде, бо прем'єра то завжди, так вона така на нерві трошки така. Ну, я думаю, нам дійсно комфортно працювалося в цій виставі, дуже хороші партнери. От мені з Сергієм Павловичем дуже комфортно, ми з ним дуже гарно спрацювалися в дуеті. І я хочу ще додати, я скажу, що дійсно так, вистава вдалася, глядач сприйняв її, і навіть більше, ніж ми того чекали, тому що десь, пам'ятаєте, що режисер Мусійчук казав десь вже на одній з останніх, після останніх репетицій, десь, він сказав, каже, я не чекаю, що тут буде на цій виставі дуже багато сміху. Це буде вистава, коли людина прийде, просто подивиться і просто з добрим настроєм вийде звідси. Тут шаленого, він помилився. Шаленого такого сміху не буде. І ми, коли вийшли от на прем'єру, ми побачили, що тут йде трішечки більше, ніж просто вийти. Тому ніж що, просто посмішка. Так, просто посмішка, тому що не чекали такої, навіть в таких місцях, багато є таких місць, що актор працює, він все одно десь розставляє, він знає, де приблизно мають бути оплески, де має бути реакція. Дуже багато було таких моментів, що ми просто навіть і не думали, що там ця реакція. Просто можливо тому, що появився, коли ти комедію репетируєш просто на порожній зал, вона зовсім по-іншому звучить. Появився глядач, починає актор йти трішечки за глядачем вже, ну, в міру, звичайно. От, і вистава оживає, вона починає народжуватися вже прямо на прем'єрі. От. Вже і друга потім вистава, і третя вже було б, напевно, друга вже, звичайно, як актори, які трішечки вже пропрацювали у театрі, то ти вже починаєш вивіряти, де ця реакція є, де вона має бути, де можна щось поміняти, де ще, звичайно, ще всі ролі, вони це ще не остаточні, вони, звичайно, в роботі, тому що з кожною виставою ти для себе щось ще привносиш, від глядача береш, від партнерів береш, так. І вистава набирається. Знаєте, це набирається. Банальні речі, але їх говорять весь час, але так є.
ніхто не придумує щось з неба, беруться персонажі з життя, беруться репліки з життя, беруться історії, якісь події з життя, гроші рахую точно так само, як ви, раз у місяць, мені не вистачає, обов'язково і паніка, і не сходиться, і забуваєш, куди положив, куди додав, де позичив. Тому воно і нелегко в цьому плані. Якщо казати, що ніби кажуть, що побаченому вистава ніби проста, комедія така легенька, смішна, це воно як в результаті. А кожного дня, зранку і вечором, це є фізичний стан, це горло, це кожен віддає своєму персонажу частинку свого якогось внутрішнього життя. Тому воно не все так, якби просто. Глядач, який за це хочу нашому тернопільському глядачу подякувати, просто за щирий сміх. В тому нереально нелегкому побуті люди прийшли, і видно по людях, що їм це просто надоїло. Оця політика, ці всі перипетії. Отам комедія, в нас просто йде життя на сцені. В них комедія, в нас театр. В тому вся і наше існування. Ваша вистава має особливості. Це музична вистава. Треба співати, треба танцювати, треба співаючи, рухаючись, говорити багато тексту, репліки певні. Справляєтеся, як вважаєте, все добре? Знову ж таки, це ті самі репетиції. Так, я скажу, що перед прем'єрою дуже було багато таких потужних репетицій. У мене, наприклад, на прем'єрі я голос свій був втратив. От, і багато було місць, що просто хрипів. Десь трішечки воно перед прем'єрою. Ну, не чути було. Це я знаю. От. А взагалі-то актор мусить бути, тримати себе в формі, він мусить і танцювати, він мусить рухатись, він мусить фехтувати і співати, і одночасно грати свою роль. Незалежно від стану, незалежно від віку, незалежно від ролі. Від грипу. Актор, він вже має право не вийти на сцену, коли він взагалі вже не може вийти. Коли помер або трамвай роз'їхав. Так. Але в нас трамваї не є. Я скажу, навіть було таке, що я в гіпсі виходив. Ходив на сцену, я був порвав зв'язки на цьому, на нозі колись виставився Поминальна молитва. Ні, сльози Божої Матері. От я собі придумав такий... Глядач не помітив. Як не помітив? Я придумав такий спеціально, відкрито придумав такий дерев'яний... Обіграли. Так, до коліна прив'язав і так ходив, грав. Там можна було в тій ролі, можна було і так. Наче так і мало бути. Пане Євген, як вам гралося у виставі? Гралося, гарно гралося, але я дуже хвилювався перед виходом прем'єри цієї, того, що в амплуа комедійного, актора, навіть не комедійного актора, в жанрі комедії, я себе ніколи до того не пробував. І от попробував, мені сподобалося і це гарно. Гарно, велика підтримка того, що в театрі я не так вже аж довго, і от в сюжеті, який ми дивилися трошки раніше, мова йшлася про те, що склався дуже гарний ансамбль. І от саме, напевне, завдяки тому ансамблю, от все в нас вдалося, того, що от мої старші колеги, то, чого я там десь по браку досвіду не розумів, вони якось допомагали, підказували і, це дуже важливо. Грати комфортно, працювати. Комфортно, це важливо. З гарними людьми, з гарними професіоналами і сам по неволі відчуваєш себе гарно. Так. Прем'єра відбулася, вдалася, вистава залишається в репертуарі. Відкрийте, будь ласка, таємниці, поки тут немає режисерів. Вони бачать. Що чекає нас, тернопільського глядача, найближчим часом? Чи чекає нас ще якась прем'єра? Що це за прем'єра? Чи граєте ви там? Говоріть, розповідайте. Якщо на то пішло, то почну, певно, я, якщо колеги дозволять. В'ячеслав Миколайович, з ваших уст, я вже чув, в принципі, в прямому ефірі про це вже говорилося. Обіцяли. Так, обіцяли, і це станеться.
Я точно не буду казати, коли ця вистава буде. Але в цьому році, в цьому театральному сезоні. Шалене весілля Фігаро. Помер Шелле. Шалений день або весілля Фігаро. Це десь планується до дня театру, мабуть. Березень місяць. Так, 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 так. Дуже залежить від багатьох чинників, коли ця прем'єра вийде. Але вона буде незабаром. 2-2,5-3 місяці. Ну, трамваї не їздять і сподіваємося, що живі і все буде добре. Фігаро якраз буде виконувати роль Сергій. Скажіть, будь ласка, ну, режисера будемо питати, чому саме цей автор, чому саме ця п'єса. Ви погодилися грати в цій виставі? У вас не було вибору? Чи вам цікаво грати в цій виставі? Там, ви мріяли? Чому? Чому саме ця вистава? Актор – це така людина, яка... Я не розумію тих акторів, які взагалі відмовляються від чогось. Я цього не розумію. Тому з шаленим позитивом я тільки йду вперед. Так само, я думаю, що колеги так само на такій самій стезі, як я. Твердо втоптана стежка, причому, якщо бруківка – це добре, вона твердіша, і вперед. Тільки вперед. Тут... Вже, як Євген каже, за браком якоїсь там... Тут все треба допоміжними варіантами, є на це режисер, є колеги, які поможуть, сам щось зробиш, вони поможуть. І так не просто з'являються на нашій тернопільській сцені ролі. Але один, по другий, бруківці не тільки легко впевнено йти, а ще й, знаєте, не дуже добре падати, бо тверда. Справа в тому, я ж почав про колег. Сам ти нічого не зробиш в театрі? Абсолютно нічого. Нічого. З великою підтримкою, віра в актора, в те, що він робить, ну, зрештою, те, що він робить. Якщо режисер це бачить, що 1, 2, 3, 4, 5, 6 можуть то-то-то, він на це і розраховує. І все, бачите, воно так буде. Будемо з нетерпінням чекати прем'єру. І ми з нетерпінням також будемо її чекати, бо ми тільки і почали. Готувати. Ми тільки почали репетиційний варіант. Принципи відбору репертуару з точки зору актора. Чи дає можливість діючий репертуар сьогодні в Тернопільському театрі виявити вам усі свої акторські здібності, амбіції, бажання? Будь ласка, пане Сергію. Ну, в репертуарі нашого театру дуже багато. Навіть забагато є п'єс, саме вистав. От. І вони всі різнопланові. Там, на кожен глядач собі знайде для себе, комусь подобається політ на гніздом Зозулі, комусь подобається сватання на Гончарівці, яке зовсім полярні, здавалось би, вистава. Але театр намагається працювати так, щоб було і на чому, як то кажуть, що будемо скривати, то приховувати, і гроші заробити, і щось поставити таке, що, ну, да, звичайно, не кожен глядач піде на ту виставу. От, для різнопланового глядача. Але театр мусить ставити такі вистави. По-перше, все одно глядач знаходиться на них. По-друге, це для самого актора, для його росту. Сильна, висока якась драматургія, вона обов'язково має бути в театрі. Так що в театрі нашому є різнопланові. І буває таке, що навіть не всі вистави, які є в репертуарі, за місяць встигають зіграти. А особливо, якщо є багато таке, що ти попадаєш на роль ще з кимось, то виходить, якщо вистава там ставиться раз у місяць, то ти виходиш на сцену раз в 2 місяці в цій виставі. Що, звичайно, для актора це важко, тому що... Забувається репетиція. Якщо вже там забувається, то дається якийсь прогон, якась репетиція. От, щоб актор міг просто згадати мізансцену, все, але все одно. Так що репертуар у нас великий і є на кожного... Ми повернемось до розмови. У нас глядач на зв'язку. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ми слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Насамперед, шановні гості студії, хочу подякувати вам за прем'єру «Поширились у дурні», за свій хороший настрій до нас і своїх друзів. Окрема подяка Віталію Логовому. Просто відкрили його з іншої сторони. Так приємно вразив. І хотіла б запитати, чи не помічаєте ви, що якісь ролі просто липнуть до вас, або трагічні, або якісь комедійні, і чи є ще якісь нереалізовані, такі, які хотілося б зіграти, але поки не вдалося. Дякуємо за дзвінок. До кого що прилипло, признавайтесь.
Ну, я почну, напевно, з того, що до мене ролі батьків останнім часом, вони так і прилипають, можу сказати. Це вже мій 9-й батько в цьому театрі. Почало... Але багатодітного? Багатодітний перший. Перший батько – це в мене Прокіп Шкурат. Вам усвятані... не вистачить. Сватані на Гончарівці, потім Калитка в 100 тисяч. І Прокіп Сірко «За двома зайцями», я батько Проні. Ну і отакі останнім часом. Ви такі знатні батьки. Так, і отакі різнопланові. І вже мені як актору буває навіть іноді і важко вже знайти якісь... Але завдяки нашим режисерам, які режисерам-постановникам, завдяки авторам тих п'єс, і шукаєш, спостерігаєш багато в житті за різними персонажами, ну, за своїми там. Є, наприклад, от як в українській класиці дуже багато сільських персонажів таких, я сам виходець із села, там є такі, ще дуже багато в мене на поличках вони лежать. Яких ви знаєте, які, пам'ятаєте? Так, пам'ятаю, чекаєте, знаю. Можливості які ще йдуть, вивести їх на сцену. Так, які ще ходять, і живуть, і дай їм Бог здоров'я. Я думаю, що, ну, актор, розумієте, він... Ми, як актори, ми хотіли б зіграти все. Все. От я сьогодні Гамліт, завтра я такий. Все би ми зіграли. Але, зрештою, є такі, така людина, як режисер, і він вже определяє нас, кому, що, хто коли. Хто Гамліт, а хто батько так, про нього. У кожного є свої амплуа, кожен свій, на що він... Ну, він акторська професія дуже, ми дуже залежні, ми залежимо багато від чого. Ми залежимо від того, чи візьмуть ту виставу, якій би я хотів би саме ту роль зіграти, чи дасть мені режисер, чи бачить режисер саме мене в тій ролі. Буває, так, що ти чекаєш, і я кажу, о, ти хочеш, щоб цю виставу взяли там до роботи, так? От я би цю роль зіграв. А режисер тебе не побачив, просто-напросто в цій ролі. Не означає іншого. Підбираючи вистави, знову ж таки, поки нас режисери не чують, вони беруть до уваги, наші тернопільські режисери нашого театру, вони беруть до уваги те, про що ви мрієте, ваші амбіції, ваші вміння, ваші бажання. Приходять і радяться, запитують, чи ставлять до відома. Ми приходимо, читаємо наказ. Про розподіл ролі. Скорше вони самі мають власне бачення на ті інші речі. Тобто в театрі, щоб режисер на тебе звернув увагу, треба цього заслужити. Працювати. Чи може, я не знаю, трупа акторів запропонувати режисеру якусь виставу? Звичайно, а чому б ні? Звичайно. І тоді дослухаються. Ну так, звичайно. Ні, збереться... Знаєте, я вам відкрию секрет. Жила і Мусійчук тут обіцяли у цій студії, що вони думають про Вишневий сад. Разом? Ну, поки що разом, але вони думають, я що би на хотів, сцені я... нашого театру я би хотів це вистав. Побачити, як вони разом будуть ставити вишневий сад. Ну, ви би там зіграли? Час покаже. Пане Євген, скажіть, будь ласка, до вас встигла вже прилипнути якась роль, якась амплуа? Або якась... дівчина. Ну, хай би ті ролі липли, я не проти. Різні і всякі, того, що я не так багато часу в театрі. І в якихось таких ролей, які би там були десь схожі між собою, пересікалися, в мене ще немає. Я так попробував. Для вас все нове? Все нове, все абсолютно нове. І я чекаю того часу, коли будуть там приходити все нові, різнопланові ролі. Та. Вона буває. Пане Сергію, яку роль мрієте зіграти? Чи ви вже зіграли ту роль, яку мріяли? Я мріяв. Оце якраз той випадок, коли... Ви мріяли, а вас не побачили? Так, і я до цього нормально ставлюся. У мене була мрія зіграти, до того ж я, по-моєму, в ефірі на ТТБ говорив, що за 2 роки до тієї вистави, яку її взяли. От, але це украдене щастя, я хотів зіграти Миколу Задорожнього. Це була, там є такі люди, що от мріють Гамлета зіграти. У мене от була мрія така зіграти Миколу Задорожнього. От, але
так сталося, що режисер не побачив мене в цій ролі. До того ж, я ще поступав з цією з уривком з цієї з монологом. Да, з монологом поступав в театральний інститут Карпенка Карого. Коли поступав, робив навіть монолог Миколи Задорожнього. І в мене якось, я не знаю, мені чомусь п'єса дуже подобається. От і ця роль, це була в мене ця мрія зіграти. Я собі навіть думав, що можливо навіть колись буду ці бенефіс робити, буду попрошу тоді вже режисера. Але так сталося, що виставу поставили раніше. І режисер просто не побачив мене в цій ролі, і це нормально. Це нормально, тому що він побачив в цій ролі інших, який в Італії грає Коля Ткачов, і до цього треба нормально ставитися. Давайте змінювати ставитись. Мрію, тепер ми мріємо про кого? А тепер я не знаю, я ще не думав. Побачу. Час покаже. Знаєте, конкуренція і розподіл ролей. Ну, вчителі ділять години, лікарів ділять пацієнтів, в театрі ділять ролі, так було, є і завжди буде. Але вже про це трошки говорили сьогодні. У який спосіб в нас в театрі це відбувається? Знаєте, залежить від того, наскільки це відбувається цивілізовано, порядно, спокійно, грамотно, правильно і толерантно. Ви працюєте, ну, Євген, для нього все вперше, він і ролі ділить нечасто. Ви працюєте вже більше трошки. Знаєте, тут як то, хтось може підійти там, от, попросити і сказати. Для мене, наприклад, я не підійду до режисера і не скажу, що я хочу грати роль. Якщо режисер, якби підійшли, то може б і зіграли. Можливо, б і зіграв би. Але якщо режисер не бачить мене в цій ролі, чому я маю нав'язувати себе? А може я по-другому бачу зовсім інакше. Так що тут таке. Хтось може підходити, хтось не може. Сергій намагається заслужити, так ви казали? Кожен має намагатися. Конкуренція ділиться на дві таких частини. Люди, які зайняті в певний час, в певний момент, режисер бере якусь виставу, ті люди не мають часу про це думати, бо є робота. Тобто, а ті люди, які не зайняті в тій чи іншій п'єсі, вони би хотіли би грати. І от такі речі, це є, знову ж таки, нормально. Я би не був зайнятий, я би тим самим... Потім міняється час, проходить час, і вже той, хто був зайнятий... Абсолютно правильно. Це є нормальний процес. Я не думаю, щоб є така величезна вистава, щоб раптом в виставі було 10 головних героїв і там 20 другорядних. Ну, такого немає. Треба давати якось собі звіт. Так що це є нормально. Євгене, для вас це вперше, і все-таки ви зараз про яку роль мрієте, про яку, кого хочете зіграти? Ну, конкретно по персонажу я, чесно кажучи, не знаю. Хотів би зіграти ту роль, в якій би міг от до кінця десь розшнурувати от то, що всередині, і сказати людям, який я насправді, який я в душі. Ну, або про проблему, яка болить мене. Тому що зазвичай до нас ставляться трішки упереджено. Ну, а ви актори, ви там можете так. Насправді ми є живі люди, і в нас є жива душа, живе серце, і в нас є якісь переживання, якісь болі. І от той біль, який, ну, не знаю, чи біль за що саме, але хотілося б от таку роль. Я ще навіть не знаю, яка це буде вистава, який це буде персонаж, яка це п'єса, але от така, де би можна було сказати своє «я» всім, своє бачення тої проблеми. Ну, поки що, не знаю, в мене такої ролі поки що не було. Ну, буде обов'язково. Ну, дай Боже. Сергій, вас не назвеш актора, який обділений ролями. Є в мене мрія. Є мрія. Є, але це мрія. Я не звик це говорити. Вона залишиться. Добре, а чи є якась перспектива реалізувати її в нас на сцені? Звичайно, бо головний персонаж по рокам зараз поки що не співпадає. Треба до того дійти, дорости. То, мрію тоді... поки що не змінюємо, абсолютно мрія правильно. Є. Абсолютно. Добре, пане Віталію. Ну, я... Ще одного тата, давай, ні. Бабахнемо. Я взагалі мрію про... Тата обов'язково, але... Мене завжди ще... Попри все, що я роблю в театрі, такі мене приваблюють негативні персонажі. Я мав такий досвід, я зіграв Яго в «Отелло»,
в нашому театрі, от мені потрібна зараз якась така кардинально нова роль, яка б змінила, ну, я маю що сказати, ну, в мене є, я хочу от поборотися. На отих боличках у вас є от інформація, яку така, ви хочете видати. То має бути така трагедія вже така, такого плану дуже, ну, може, це також мені. Може, пора йти до режисерів і пропонувати їм щось? Ну, в мене також немає такого, в принципі. Ну, там, може, десь приватник таких легеньких вигадки. А так я не... Але ж можна не дочекатися. Ну, така доля. Значить, доля буде така. Інша роль. Буде інша роль. Може, буде роль такого плану, але кардинально іншого мені потрібно. Це ви знаєте, точно. Я вже в театрі дуже переграв багато п'яків. Ну, дуже, дуже багато. Це починаючи з Псаряша, з в коханому. Тепер передали естафету серію. А це відчувається на сцені? Так. Це легкість передачі. І в мене був такий час, що просто, ну, що не роль, то... То якийсь пияк, то на підпитку, і ви знаєте, в мене вже було таке, що я як все одно береш десь життя, десь за кимось дивишся, з якимось характерами. Так, і я вже так якось режисером сказав, що каже, ви знаєте, я вже, по-моєму, всі стадії переграв. Не давайте мені більше грати. Якось останнім часом вже пішли такі. Коли ми готувалися до програми, я там радилася з колегами, то здається, хтось із моїх операторів сказав, а запитай, коли грають людину, п'яну людину, щось вживають перед цим спиртне? Потім була версія, вже також не пам'ятаю, хто казав, якщо тільки в епізоді, то тоді, напевно, вживають, а якщо ще треба грати тверезого до і після, то тоді не вживають. Такі у нас були роздуми. Я вам скажу, я взагалі зараз десь вже 7 років я взагалі спиртного не вживаю. Ви догралися вже? Так, я догрався. Але було таке, в мене син був народився, от, і якраз от син вночі народився, а на другий день ввечері ми грали коханого нелюба. От, і я грав цього псаря. Так, звичайно, він же ж там всю виставу в тумані ходить. От, звичайно, за цілий день всі як почали вітати, що син, ну, давай там виставляй. Знаєте, як то, коли то святе, так. З одним, з другим, з третім, потрошки. От, але я вийшов, ну що, п'яним грати. Я сказав, звичайно, глядач того не помітив, це нічого, вистава йшла дуже добре, бо ну, як можу помітити, що п'яний, ну просто чисто внутрішнє, я сказав, що п'яним я більше ніколи не буду грати. Це дуже важко, грати п'яним. Це нереально. Ні, це реально, це реально. Я зіграв, кажу, зал там лягав, тому що роль комічна, це дуже було смішно, але по самому самопочутті своєму, я просто вийшов вижати з цієї вистави. Це настільки воно. Так що не так просто п'яного грати. П'яного грати краще тверезе. Додам ще. З власного досвіду. Обов'язково, так. Я це хочу сказати. Додам, що після прем'єри дуже багато запитань, що ви там п'єте. Чи говорю, шановні глядачі, уявіть собі, якби я таких от два стакана 200-грамових випив на сцені. А це практично половина другої дії. Ну, може, ще би встиг сказати, бодай би, одну репліку. Ну, ті, при одній умові, якби пиріжок був побільше, якби добре закінчив. Мало того, ми жартували. Звичайно, що це вода. Звичайно. Ми жартували якось з Сергієм. Каже, Сергію, ми тобі на якусь з вистав туди. Ну, я їм зразу кажу, самі потім будете грати. Хто гравати буде тебе? Я вип'ю і піду, а ви я будете... це відіграю, я впаду. А ви будете гравати. Актори – творчі люди. Творчі люди, їм часом мало лише тієї роботи, яку їм пропонують. Крім того, що ви актори, крім того, що ви граєте на сцені, фестивалі, конкурси, телевізійні роботи, що є у кого цікаве, чим ще заповнюєте життя, крім того, що ви ходите на нашу сцену? Ви дуже таку болючу тему зачепили. Я розумієте, знаю. Фестиваль – це таке... Розуміння загальне, це не тільки залежить від Тернопільського театру слово фестиваль. Фестиваль це має залежати від нашого Тернополя, від нашої всієї області. Бо в нас театр один. Один на всіх. І знову ж таки, відношення до театру, скажімо так, від влади, немає ніякого. Просто ніякого.
Татар виживає сам. Татар платить, ви тільки собі уявіть, татар платить комунальні послуги сам. Ніхто абсолютно. Ні, там, ну, це додає певного якогось позитиву. Тобто, ходимо так, ходимо, тішимося тим, що маємо. Бо маємо театр, маємо той клаптик сцени, на якій актор почуває себе вільно. І ще раз повторюю, театр з 57-го року. Ніхто його не зламав, не зламає, театр був, буде і взагалі буде існувати ще років мільйон. Бо якщо цей б звалиться, побудують новий. Бо людей більше зацікавлені театром внутрішньо, ніж це ми бачимо зовнішньо. А щодо ще там поза театром якоїсь роботи, знаєте, ми тут не дуже розбаловані, там, якщо в столичних театрах можна піти десь в кіно, там, десь ще позніматися. У нас тут, особливо Західна Україна, де далеко від Києва, ми не можемо ні поїхати ні на кастинг ніякий. А якщо навіть і поїдеш, то все ставиться російською, фільми знімаються. У мене є однокурсниця, яка знімається там багато в тих серіалах. От. І вона мені якось так по телефону ми розмовляли, каже, давай вийшли свої фотографії. От, я десь там по тих кастингах ходжу, десь може засвітитися. Але каже, одне прошу, що потрібна чиста російська мова. Не знімаються, майже фільми не знімаються українською мовою, тому в основному є в нас ці брати з Росії, які все там окупували. В наших серіалах знімаються. Так, в наших серіалах, а наші актори там, якщо вже попадають, і каже, якщо, наприклад, десь там по фотографії прийдеш, ти не кажи, що ти з Західної України, кажи, що ти тут десь ближче і намагайся говорити російською мовою. І там, якщо йдеться, там, знаєте, там, зараз така політика, що притісняють там російську мову. Я хотів би запитати, кого притісняють? Нас, що ми в Україні не можемо зніматися в українському кіно? Чи нас, звичайно ж, нас? Панове актори, вам не тісно на тернопільській сцені? Ні. Ні, нам дуже комфортно. І коли нікого нема в театрі, вийдеш сам, місця багато. Всі не можуть працювати на київських телевізійних каналах і в київських театрах. Це зрозуміло. Любима фраза Михайла Якубовича. В театрі даремних людей немає. Тобто, якось так все. Ми бачимо парламент. Так, що ніби теж багато лишніх людей, але теж ж треба. В театрі теж є власна якась політика підбіру людей, хто, як, що і так далі. Напевно, це наше місце, правда? Хтось недаремно ми його займаємо і. А актор, знаєте, як вкусив цю професію. Випив водички з крану. Кажуть, театр згорить, що не дай Боже, це таке. А актор ще буде ходити кругами по тому згарищу, ще буде кругом того ходити роками. Тому що це така професія, воно вже якщо тебе туди втягнуло, то дуже важко вже звідти. Дуже багато зараз говорять, аналізують, ділять театри. От поначитувалась різної літератури. Є сучасні театри, є класичні театри. Ні класиці, ні класичним творам, тільки якісь експерименти. Або навпаки, ніяких експериментів. Наш театр, ви б до якого віднесли? І що вам ближче? А в нас ніби так якось дивно це все поєдналося. Є і от будь ласка, «Пошилися в дурні». Класика. І «Фігаро». І «Чехов» 37. «Чехов». І «Франко». «Політ над гніздом Зозулі». «Украдене щастя». Ніби «Політ над гніздом Зозулі». Ну, насправді, може бути дуже багато. Якщо бачення от сучасне, там 3D-шоу, світло, божевільне, знову ж таки, на це треба фінанси. А театр не розподіляє такими фінансами, тобто виходячи з ситуації, що можемо, то і показуємо. У цьому випадку може і добре. Я хотів сказати, що скільки би напрямків не було, от як вже було сказано, що поєдналися, так, в нас стилі, напрямки,
Все одно ми переслідуємо ту мету, щоб глядач будь-якого гатунку, не в залежності від професії, не в залежності від бачення навколишнього світу, щоб він прийшов в театр, і та вистава, яка йде на даний час, була просто-напросто для нього зрозумілою. Щоб він не сидів і себе надаремно якось... Щоб не був байдужим. Просто саме головне, щоб не був байдужим. І коли ти бачиш навіть оці останні прем'єри, та вона простенька, простенька драматургія. От, давай, будь ласка. І коли ти виходиш на поклон і бачиш оці очі напроти тебе, яке тепло звідти йде в цих очах, мені здається, більшого нічого не треба для актора. Ми для цього працюємо. А звичайно, якщо якась вистава і так чекають, знаєте, що у нас мало таких вистав немає. Мало дуже є таких. Ну і нам, звичайно ж, воно. Саме головне нагорода для актора. Навіть і не гроші, ми не маємо великих грошей, великих зарплат, там не знаю, а актор працює саме для цього, що... Заради тих очей. Скільки б це не було банально, але це так, це правда. Панове гості, скажіть, будь ласка, сьогодні Тернопіль – місто театральне, адже, ну, принаймні, в цьому столітті, в 20-му столітті Тернопіль без театру не жив. А сьогодні? Я би взагалі сказав, що наш тернопільський глядач найкращий в Україні. Причому я без перебільшення це говорю. І на рахунок розуміння вистав тої чи іншої, або це є комедія, або це є драма, або це є якісь такі надзвичайно глибокі речі. І це наш глядач розуміє. І це дуже добре, що ми не деградуємо на фоні поганого, скажімо, телебачення, то, що ми бачимо. Яке трошки нижче, ніж людина собі може уявити цей білий світ. Ну, навіть є такі моменти, коли ми там чи на гастролі, чи їздили на якісь фестивалі в сусідній області, то коли мова йшла про те, скільки вистав грається в нас, в місяць, навіть не в тиждень, а в місяць, і скільки в них, то ми дивувалися від того, чого в них так мало, а вони дивувалися, а як вас так багато. Це говорить про те, що... Розграють, значить ходять. Так, значить ходять. І от, власне, про це і говориться, що є глядач, кому на кожну виставу, напевне, є свій глядач, кому ну, ми цікаво. Зобов'язані. Давайте послухаємо глядача і повернемось до розмови. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. В мене таке запитання, будемо казати майже до всіх панове артисти. Скажіть, будь ласка, чи ваші ролі залишають якийсь відбиток в вашому житті? Багато людей, багато артистів говорять, що якісь такі ролі оставляють відбиток по життю. І ще таке питання. Якщо ви входите в роль, а як з неї от вийти? Можливо, як це так тільки? Цікаво знати. Дякую за... Дякуємо за дзвінок. Можна відмовитися грати. Відповідайте, розповідайте. Так, знаєте, кажуть, Станіславський написав, як входити в роль, а як виходити, не написав. Війшли і там залишили. Так. Звичайно, кожна роль, це важче, звичайно, входити в роль. Приходиш, готуєшся заздалегідь, за дві години до вистави приходимо, готуємося, там поки гримуємося, поки одягаємося. Відіграли ми. Звичайно, десь якийсь відбиток залишає на собі. Якщо я сьогодні граю там якусь комедійну роль, в мене зовсім інший настрій після вистави. А коли я, наприклад, граю циганці Азії батька Галь, і в кінці першої дії там я помираю. Вона дуже чисто психологічно, вона настільки насищена ця роль, коли уявіть собі, що то батько проклинає свою дитину, проклинає, і він, правда, її не встиг навіть проклинати, бо він на цих словах і помирає прямо на сцені. Воно, звичайно, ти береш це до серця, от, дивлячись, наскільки ти взяв саме в цій виставі, і виходиш, і, звичайно, що додому приходиш такий трохи, як то кажуть, вимучений і вижитий.
Кожна роль, звичайно, свій відбиток дає. Проходить час, переспали зранку на репетицію, на іншу роль. На іншу все виставу. Все одно в кожну роль, це, напевно, як виношувати, ну, я не знаю, тому що я в такому стані ніколи не був. До батька Галі ви ще не доросли. І 100% не буду на місці жінки, але це, напевно, я собі так думаю, як виношувати дитину. Того, що кожен день ти думаєш от про роль. Кожен день ти вкладаєш в неї частинку своєї душі. І, ну, не просто відбиток, а от воно залишається. Залишається того, що ти кожен день думаєш, а чому цей персонаж так вчинив, чи так, і воно все-таки дає якийсь вплив на твій світогляд, на твоє бачення вже світу по-другому, тобто поріднившись з тою артисторолью. Mm-hmm. І... Скажіть, будь ласка, чи доводилося, чи доводиться грати при, ну, напівпорожній залі? Чому так трапляється і що ви тоді відчуваєте? Знаєте, в нашому театрі дуже рідко таке трапляється, що півпорожні зали. От якраз, якщо говорити за театральне місто Тернопіль, навіть усі, я вже от 24 роки, от літом буде, як я в нашому театрі, навіть були от скрутні часи. Там так, відмінялися вистави, але відмінялися в ті часи, що там, коли там зарплата, люди там на дачах більше були, відмінялися вистави тільки тоді, коли картоплі там люди їхали садити в суботу картоплю. Це вже давно було. Дуже давно було. Останні роки такого не відбувалося. А останні роки, хоч би не, знаєте, театр є завжди глядач. Можливо, не завжди аншлаг, от, але глядача, ми на глядача не маємо ніяк нарікати. Тому що в інших містах дійсно, що там заганяють. Там, в нас, якщо не. У нас, по-перше, дуже багато є молодіжної аудиторії, тому що багато є інститутів, і які ходять в театр. Ходять, тому що я не знаю навіть, як. Цікаво, як, напевно, мабуть, так. От, казалось би, там зараз вже ці інтернети, там то все. А в театр жив. Живе, мені здається, що і буде жити. І таке місто, як Тернопіль, воно дуже театральне. Так що півпорожніх залів в нас дуже-дуже, на щастя, дуже-дуже рідко. Віталій, на вашу думку, тернопільський глядач вдячний глядач? Вдячний, дуже вдячний. Розумієте, коли, от, наприклад, під час прем'єр і взагалі чергових вистав, коли відкривається завіса і звідти йде теплий, такий з любов'ю, таке повітря таке, іде такий подих. І коли оцей подих ти відчуєш з зали, ти тоді можеш горе вернути. Ти хочеш працювати, а тебе ще коли підтримують, остання прем'єра, коли тобі не дають слова сказати і чекають від тебе чогось ще, ти весь збираєшся і працюєш. Дуже дякую, дуже гарний нас глядач. Театр слугує громаді. Чи віддячує громада театру? Чого ви чекаєте від глядача? Чого від нас чекаєте? Ви розумієте, от чоловік задав питання, я задумався, я хочу ще одну. От колеги сказали, як ми лічимося, як виходимо, я не розумію. Я не казав. Я сумніваюся, що є така пігулка, яка би могла ковтнути, і вона би могла залічити то, що ніби в душі якби відбулося вже. Виплюснуло з тебе. Знову ж таки, виходячи на сцену, теж колеги говорили, є глядач. Поєднання глядача з актором, якщо воно 100%, актор здатний на фантастичні речі. Ті речі, які на сцені не фіксуються. Тобто це вже є настільки правдиво, добре, професійно, чудово, що от вони важко на другий день це повторити, коли є взаємодія між глядач і актор, коли тебе глядач розуміє. Тому завжди шукаємо взаємодії з вами, з глядачем. У нас є запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Мене звати Роман Новоцький, депутат Тернопільської обласної ради. Хотів би РЗСТ подякувати хлопцям за неймовірну чудову роботу, особливо за останню прем'єру. Я є частим глядачем і
Справді, хлопці, дуже цікаво, грамотно, зіграно. Ви чудові актори, так тримати. Щастя, будемо допомагати вам з тим, чим зможемо. Щастя, добробуту, творчі насмаги. Хай вам щастить. Дякуємо за дзвінок. Скажіть, будь ласка, крім того, добре, взаємодія з глядачем, будемо дивитися, намагатися перед виставою вам допомогти це зробити. Ну, можливо, це якісь такі високі речі, але все одно насправді, яка на сьогодні, на вашу думку, роль, завдання, яке завдання театру, інтернет, телебачення, масова культура, що завгодно, але ми йдемо туди, глядач іде туди, молодь іде в театр. Значить, чогось чекають, на щось сподіваються, щось шукають там. Ви мусите щось робити, щось давати, чимось ділитися. Яке завдання ставить перед театром, яке завдання перед вами, ви ставите, режисер, суспільство, сьогодні? Ну, ні кіно, ні телебачення, ні інтернет не замінять, ніколи не замінять живого духу от того актора, живої реакції от той, про яку вже говорилося, що от актор, глядач і от та енергія, яка получається, якою накопичується, яку всмоктує, що один, що другий. І буде так завжди. Завжди так буде, того що... Завдання, мені ще здається, таке завдання театру зараз. От ми зараз дуже всі говорять про те, що ми йдемо в Європу. От, і на тлі того, що відбувається зараз з українською саме культурою, з українською мовою, завдання театру саме головне, щоб ми в ту Європу прийшли саме з своїм українським театром, з українським репертуаром. І не думати, що не говорити про те, що та класика простенька. Ні, то наше. А коли воно своє, то ми бачимо цю реакцію цього глядача і саме своїм прийти в Європа. Мені здається, що це завдання номер один театру на тлі того всього, що відбувається, як руйнується просто зараз. Культура, як руйнується мова, як ми бачимо цей. З того і появляються ідеї, і ті ідеї режисери втілюють в певних виставах, в п'єсах. Тобто то дуже непрості речі. Дуже непрості, коли режисер бачить чи якусь ідею і підбирає під цю ідею певну якусь п'єсу, дуже багато чинників, які складають цю п'єсу від початку до кінця. Пане Віталію, ви для чого виходите на сцену? Ну, я виходжу зараз подарувати частинку якогось добра, світла для нашого глядача, вивести їх з тих понурих квартир, від тих моніторів, хоча сам сижу дуже багато за ним інтернетом. Але розумієте, нічого не замінить живого спілкування. Живого спілкування, дарувати людям радість, сльози, ну, засобами мистецтва, щоб вони їм подарувати якусь частинку мій режисер добра. Керує, наше спілкування закінчився час програми. Дякую вам за живе спілкування, дякую глядачам, які були впродовж години разом з нами, і запрошую театр уже цими вихідними, у суботу, комедія для дорослих, квартет для двох, а в неділю комедія жарт «Пошилися в дурні». Будь ласка, приходьте, дивіться і не пошкодуєте. Дякую, до побачення.